Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Павле, рада бачити, вітаю, дякую, що долучилися. Навзаєм, добрий день, Олена. Доброго дня всім нашим глядачам і підписникам каналу «Січас». Так, заклик традиційний до підписників. Будьте активними, чекаємо на ваші тематичні коментарі, вподобайки та поширення цього відео. І починати будемо з однієї із головних тем сьогоднішнього дня. В Генштабі Збройних сил України підтвердили, що сили оборони уразили 67-й арсенал ГРАУ у Брянській області РФ. Там зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема з КНДР. Зберігалися там так само кави. У Генштабі говорять про те, що значна частина із цих боєприпасів розміщувалася під відкритим небом. Зараз тамтешня місцева влада перекрила дороги в районі арсеналу, результати бойової роботи поточнюються, кажуть в Генштабі, при цьому додають, цитата, ураження подібних арсеналів створює серйозні логістичні проблеми для російської армії, що суттєво знижує наступальний потенціал окупантів на загрозливих напрямках, кінець цитати. Як прокоментуєте? Ну, це вже третій арсенал, великий арсенал, арсенал ГРАУ, це арсенали, які забезпечують всіми видами боєприпасів цілі операційні напрямки. І протягом, ну, не буду казати днів, тижнів, цього місяця, це вже третій арсенал ГРАУ, уражений Збройними силами України. І це великий успіх. Це серйозно може повпливати на перебіг бойових дій. Є два варіанти зрівняти вогневий потенціал. Перше, накопичувати свої сили, засоби ураження, даби збільшити кількість вогневу потугу. Інше, це зменшувати вогневу потугу противника. От якраз удари по арсеналам, великим арсеналам ворога, і є таким другим шляхом, так скажемо, які росіяни, до слова, пройшли ще перед початком широкомасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, як у нас вибухали стратегічні арсенали в 16-17 роках? Власне, отак росіяни готувалися до війни, намагалися знекровити наші Збройні Сили, лишити їх боєзапасу. Зараз ми це робимо в ході бойових дій. Ну і до слова, росіяни самі розхід боєприпасів такий, що вони вимушені накопичувати їх на відкритих майданчиках, які стоять зверху тих підземних сховищ боєприпасів. Результатом є доволі успішна робота наших дронів дальнього радіусу дії, ну і феєрична бавовна до дня народження Путіна чи кого там ще. До речі, у тимчасово окупованій Феодосії третю добу вже палає нафтобаза після атаки Сил оборони України. Продовжують ось ці кадри потужної пожежі ширитися мережею. Це так само, власне, у цьому шланцюгу із знищенням складів і з російських БК маємо розглядати. Якщо глобально говорити, то так, ну, є два варіанти. Перше, це безпосередньо знищення боєприпасів противника на складах. Це знищення, другий варіант, знищення їх носіїв, тобто артсистем, танків, літаків на аеродромах, на майданчиках зберігання, щоб ці боєприпаси не стріляли. І третє, це лишити їх пального. Фактично і без снарядів танк, рухома залізяка, а без пального він залізяка непорушно. Тому удари по нафтобазам – це теж така складова потужної війни. І тут теж знову треба розділити на дві складові, коли ми б'ємо по оперативним і стратегічним пунктам зберігання паливомастильних матеріалів. Це один варіант дій. І другий, який виявився не менш ефективним, навіть більш ефективним –
це знищення чи руйнація нафтопереробних російських заводів, тих установок, на яких це паливо виробляється. Ціла серія ударів по цим підприємствам, дуже продуманих і влучних ударів, призвела до серйозного дефіциту паливомастильних матеріалів не тільки в російській армії, ну і в Росії взагалом. Там вони обмежувальні заходи навіть вводили на використання паливомастильних матеріалів, що є свідченням того, що успіху це досягає. А от такі нафтобази великі, ну як, наприклад, Феодосійська нафтобаза, знаєте, мене в сторону трошки відійду, часто питають, коли знищать Кримський міст. Скоро знищать. Але Кримський міст – це ж не одна, не один елемент логістики. Крім Кримського мосту є Кримська паромна переправа, яка також здійснює доставку боєприпасів, паливомастильних матеріалів, техніки на Південний фронт Росії. Це порти, через які, то та ж Феодосія, Севастополь, через яку здійснюється доставка боєприпасів, паливомастильних матеріалів. Знищуємо там великі десантні кораблі росні, тощо. Це теж елементи одного такого логістичної артерії. А Феодосійський нафтовий термінал – це головні нафтоналивні чи паливні ворота Криму. Вони були такими до початку, до російської окупації Криму, а після того вони ще більш важливими для Росії стали. І якщо при Україні там розглядали Тимошенко прем'єр-міністркою, коли була як елемент білого потоку для того, щоб диверсифікувати постачання Україні паливом нафти, паливомастильних матеріалів, то росіяни переважно використовують феодосійський нафтовий термінал саме для забезпечення військ на території Криму і на всьому півдні України. Трохи менший термінал, ну не трохи, на порядок менший термінал Юхтарсан в Севастополі. Пам'ятаєте, минулого року по ньому прилітало, там вигорало три бочки. Він на порядок менший, і він здійснює забезпечення флоту військового Чорноморського флоту в Криму і цивільного флоту теж, який заходить в Севастополь, в севастопольські порти. А от Феодосійський термінал – це ключовий термінал для всього Криму, для всього півдня. І його ураження, воно матиме наслідки. Ну, по-перше, от ті бочки, ну, щонайменше це 10 тисяч тонн там в одній ємності, яка палає. А палає щонайменше 5 ємностей. От ви можете уявити, поки вони не вигорять, врятувати нічого не можна. От вони третій день палають, ще пару днів горіти буде. От. По-друге, з них зараз пожежники єдине, що можуть робити, це намагатись утримати полум'я, щоб воно не переходило на інші ємності. І третій момент – це те, що після такої великої аварії термінал буде аварійний і його треба буде ремонтувати ще місяць. Він не працюватиме. Ну так, місяць, два-три. Тобто він не зможе виконувати свої функції постачання паливомастильних матеріалів. І ми раді, що це така серйозний удар по російським окупаційним військам. Ну, звісно, постраждають там і понаїхавши в Крим цивільні росіяни, буде певний дефіцит цих паливомастильних матеріалів, але теж вже вибачайте, як то кажуть, у нас війна. Пане Павле, хочу з вами обговорити історію зараз з атаками і нальотами шахедів, ударних безпілотників і безпілотників-розвідників. З часу такого останнього масованого комбінованого удару по території України з боку Росії, який відбувся 26 серпня, вже минуло більше місяця. Тоді ворог по території України випустив 127 ракет і більше сотні безпілотників. І от зараз
ці зальоти розвіддронів, нальоти шахедів. Багато військових експертів схильні вважати таким маркером того, що зараз ворог у стадії накопичення ракет, розвідки для того, щоб потім бити по критичній інфраструктурі, зокрема ТЕС, ТЕЦ, ГЕС і так далі. Ну, є деякі оптимісти, які говорять про те, що санкції діють, арсенали вражаються, а відтак у Росії зараз брак із ракетами. Ви як прокоментуєте останні події і нальоти безпілотників з боку РФ, чи можуть вони свідчити про те, що ворог зараз розвідує вразливі місця, і, власне, до чого готуватися, які перспективи? Ну, військовим завжди боєприпасів бракує. От, хочеться на порядок більше. Не тільки нашим, не російським теж вони хочуть, щоб було у них ракет і снарядів на порядок більше, щоб тільки з'являється ціль, по ній можна було стріляти. Ну, тож, говорити, що брак ракет у росіян є, так є, але це з їхньої точки зору. Він є з нашої точки зору, у них ракет достатньо для нанесення важких втрат. І тому слід чекати найгіршого. Що стосується застосування цих безпілотників, пригадайте окремий варіант, ну, останній масовий наліт, чи передостанній масовий наліт. Безпілотники в ньому вже виконують не тільки ударну, а й розвідувальну ударну роль. Спочатку ночі залітають шахеди, вони кружляють непередбачуваними маршрутами над нашою територією, виявляючи, вскриваючи і змушуючи втрачати боєприпаси нашу систему протиповітряної оборони, а потім з різних напрямків влітають ракети різних типів, балістика, там крилаті ракети з різними характеристиками для того, щоб перенавантажити ППО, щоб прорвати її і досягти найбільш ласих цілей. Ну, звісно, що зрештою ці шахеди теж мають якісь цілі, і якщо коли він виконав свою розвідувальну, грубо кажучи, задачу, він може досягнути і якоїсь цілі. Не досяг нічого, їх там чим більше кидають, тим краще. От, і не 30, а один досягне, і то вже добре. От такий розрахунок. Тому говорити про те, що саме розвідкою займаються зараз шахеди, це правильно, але це тільки частина. Все ж таки от ті нальоти, вони носять як розвідувальну, так і ударну складову. Кошмарення українців — це важливий такий психологічний аспект цих нальотів, і намагання уразити якомога більше різних об'єктів теж. Це і стосується і дронових, і ракетних нальотів, спроба прориву до Староконстантинову балістикою. Тому один з очевидних таких прикладів. Не змогли прорватися, частково змогли, до портових наших портів чорноморських. Змогли прорватися, змогли. Частково, але змогли. До Запоріжжя, до Харкова. Змогли, змогли. На жаль, противник продовжує стратегію залякування. Не просто залякування. Ну, от кошмарення, мені здається, найбільш таке, воно таке цивільне слово, але воно найбільш підходить. Українського суспільства, українського народу, тримання його не просто в напрузі, а спроба його привести в таку, в панічний стан напередодні зими, тим більше. Бачите, ми от розмову починаємо все одно з того, що а що буде, як похолодає. На це теж розрахунок ведеться. Росіяни знають, що вони можуть нанести шкоду, і знають, що
ми цього очікуємо. Про маневри калібрів у Чорному морі. Станом на 6 ранку 8 жовтня росіяни вивели у Чорне море 16 кораблів, 7 є носіями крилатих ракет «Калібр» і писали, що загальний залп до 48 ракет. От на 9 жовтня 2 калібри в Чорному морі, загальний залп 8 ракет. Чим пояснити такі маневри? Що відбувається зараз із калібрами? Ну, бачите, ми знову ж ми відштовхуємось від можливості запуску ракети, тому рахуємо одиниці по кількості калібрів, які вийшли в море. Ну, для військових це не завжди виход на бойову службу, виход на навчання, вони є підготовкою до запуска. Тобто вони там можуть проводити якісь навчання? Так, безумовно. Минулого разу це було у вересні, комплексні заходи в за єдиним задумом, тоді якраз проводились по всім флотам навчання «Море 2024», чи «Океан 2024», точніше. От, вони і на ТОФі були з китайцями, вони там відпрацьовували, і Північний флот, і Балтійський флот, і Чорноморський флот також до них залучався. От, цього разу це жовтневий осінній збір похід. Ну, раніше називалося осіннім збором походом, а зараз по російським там нормативним документам бойової підготовки, я вже не пам'ятаю, називається більш складно, комплексне навчання, комплексні спільні навчання, в общем, флоту, підсумкові спільні навчання. Для цього теж здійснюються заходи з загальним виходом кораблів, відпрацюванням курсових задач кожною одиницею, там К1 вже всі повідпрацьовували, треба здати К2 і всі в компанії, що були. Але заходи бойової підготовки можуть відбуватись паралельно з бойовими заходами. Не про кораблі, про літаки, я нагадаю, минулого року з Білорусі росіяни, коли застосовували МіГ-31 з кинджалами, от, часто-густо так виконувалось, що літак виходить начебто в навчальний політ, і він виконує елементи, зрозумілі елементи навчального польоту. Наша система ППО оцінює його, аналітики кажуть, так, це навчальний політ, а з третього кола він здійснює реальний бойовий пуск. Так і на морі. Після виходу на чи в ході виходу на комплексні навчання може бути здійснено використання зброї з полігонів бойової підготовки. Я більше скажу, не обов'язково ж їм виходити з тим носіям калібрів полігони бойової підготовки. То їх там цивільні трошки в Новоросійську ганяють, тому що коли ці ж корвети ракетні починають з Семейської бухти здійснювати пуски ракет, то теж «Ішес Харріс» і термінал КТК там, це дуже, ну, це крайній захід, це дуже небезпечно для, власне, для самого порту. Тож росіяни вимушені виходити в море для здійснення пусків, але в крайньому випадку вони можуть здійснити пуски з акваторії бухти. Тому нам треба бути до кожного виходу уважним, особливо до виходів підводних човнів в море, тому що якщо надводні кораблі, ми їх можемо відстежити засобами радіолокації, засобами супутникового спостереження, то підводні човни виходять в море в підводному положенні, приховано виходять в район пуску ракет, пуск ракет здійснюють з підводного положення, ну і фактично ми вже опиняємося в ситуації ракетного обстрілу, коли вже ракети летять на наші міста, на наші інфраструктурні об'єкти, тобто час реакції значно менший. І це ще небезпечніше.
Лукашенко нещодавно підписав указ, який дозволяє збивати безпілотники, які залітають в повітряний простір Білорусі, не лише військовим. Він тут розширив коло тих, хто може це бути. Це органи внутрішніх справ, прокуратури, слідчого комітету, комітету судових експертиз, органам фінансових розслідувань, комітету держконтролю, навіть інспекції охорони тваринного та рослинного світів, рятувальникам та митникам. Якщо спектр тих, хто може збивати дрони, розширюється, логічне припущення. Лукашенко боїться, що в найближчий час все більше і більше російських дронів залітатиме на територію Білорусі. Ну, не знаю, не обов'язково так, але факт той, що уряд Білорусі занепокоєний збільшенням випадків зальоту на їх територію. Російських, ну вони кажуть, російських і українських дронів, шахедів, от, і здійснюють заходи для їх нейтралізації. От це один тільки випадок, певно, коли я можу поплодувати білоруському диктатору, ну і поставити його в приклад нашим сусідам з Польщі, з Румунії, які бояться використовувати засоби, штатні засоби ППО військових по тим дронам, які залітають на їхню територію по російським дронам, аби чого не вийшло. Бачите, Лука, він не боїться, аби чого не вийшло, ескалації тощо. Тут може мати місце певна домовленість із Кремлем чи ні? Це він на власний розсуд, з міркувань безпеки, з міркувань загрози там для того ж Мозерського НПЗ ухвалив таке рішення. Як гадаєте? Ну, тут я не знаю, чесно скажучи. Теоретично така домовленість може бути. Але справа в тому, що росіяни ж часто густо використовують зальоти ракет і шахедів на суміжну територію для того, щоб обманути нашу протиповітряну. Тобто, коли ракета чи дрон проходить над повітряним простором України, далеко від того об'єкту, на який воно конкретно цілиться, здійснює маневр там над Молдовою, чи над Білоруссю, чи над Румунією, розвертається і зовсім з іншої дирекції, влітає в наш повітряний простір і прямує до об'єкту ураження. Фактично, ну, додається фактор неочікуваності, фактор можливості нападу з різних напрямків на Україну, ускладнює роботу нашої протиповітряної оборони. І це не випадкові дії, а очевидно, це продумані польотні завдання для засобів ураження. Тож, ну, певно, росіянам би не хотілося, аби їхні дрони, які от такі хитромудрі фокуси витворяють, збивали десь на територію Білорусі. Тому все ж таки я припускаю, що Лукашенко діє тут на власний розсуд. Або навпаки, або росіяни з ним не домовляються, коли здійснюють обстріли України з його території. Пане Павле, Радіо Свобода інформує про те, що засідання у форматі «Рамштайн», яке мало відбутися 12 жовтня, всю найближчу суботу, відклали. І нову дату наразі визначають. Там речниця Пентагону Сабріна Сінг говорила про те, що це може бути 17-18 жовтня в одному із коментарів. Ну, але не точно. За даними Радіо Свобода, ця дата зараз визначається. Це засідання 12 жовтня мав очолити Джо Байден. Він скасував візит до Німеччини, нагадаємо нашим глядачам, через ураган, який насувається на Сполучені Штати Америки. Слідом за Байденом скасував свій візит до Німеччини держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Причина вся та ж – ураган, який насувається на Сполучені Штати. Знаєте, дехто говорить про те, що це певний якийсь там політичний ураган. Ви погоджуєтеся, власне, із такими міркуваннями? Не можна говорити, що це просто «Рамштайн» відкладається. Зустрічі в форматі «Рамштайн» – це робочі координаційні зустрічі військових
і військових міністрів групи підтримки України для координації поставок тих чи інших видів озброєння. Це робочий механізм. Коли на Рамштайн їде президент, це інший рівень. Ну, коли їде президент Зеленський, то зрозуміло, що Україна кидає на Рамштайн важку артилерію, грубо кажучи. От, що не просто міністр буде вести перемовини з міністрами оборони і членів наших партнерів, а потуга від України буде президент. Коли на Рамштайн їде президент Сполучених Штатів і пропонує провести зустріч лідерів держав для підтримки України, це вже конференція формату значно вищого, ніж Рамштайн. І дійсно, і я, і багато хто очікували, і ще очікують від цієї зустрічі якихось проривних ідей, концепцій. Це, знову ж таки, це якась конференція вищого рівня, це не Рамштайн. Рамштайн, він тільки за складом учасників. На жаль, 12 числа ця зустріч не відбудеться вже. І це дуже погано. На жаль, я впевнений, що тут з боку Штатів злого умислу немає. Втрутилася і погода, і політика. Дійсно, ураган страшенний йде. Тільки що пройшов над півднем Штатів ураган на рівень нижчої потужності, який шкоди багато наробив. А цей п'ятибальний йде там найвищої складності, найвищої загрози. І додайте до цього політичні аспекти. Слухаємо промову Дональда Трампа, який звинувачує в тому, що і Байдена, і віце-президентку Камілу Гарріс як кандидата від демократів на посаду президента в тому, що вони не приділяють увагу підготовці і боротьбі з наслідками попереднього урагану проти і Україну, до слова, тут прив'язують. Звісно, Трамп, він така ексцентрична особа, і збрехати йому там це як 5 копійок кинути. Він порівнює там мільярди, які начебто Байден і Гарріс викидають на Україну, і вони не готові, не надають недостатню підтримку там кожному американцю по $75 з постраждалих. Ну таке. От зрозуміло, що в умовах, коли до виборів зовсім залишилось лічені дні, от і Байден, і Гарріс мають реагувати на такі заяви, боротися. Ну і тут політика виходить на передній план, на жаль. І це для нас удар. Я не знаю, якого масштабу, знову не зрозуміло, які домовленості мали бути досягнуті під час цієї зустрічі лідерів держав. І все ж таки німецькі ЗМІ рясніли, я перепрошую пана Павла, що перебуваю, до того, як стало відомо, що Байден через погодні умови скасовує свій візит до Німеччини. Так от німецькі ЗМІ вчора рясніли заголовками про те, що власне якихось потужних сигналів від Байдена під час його візиту до Німеччини 12 жовтня очікуються. От ці так очікувалося, ще раз повторюсь, коли лідер коаліції Рамштайн, лідер держави, їде сам на зустріч, яка формат якої визначається як зустрічі міністрів оборони для координації роботи, і пропонує іншим лідерам держав зібратись і обговорити, то це буде, значить, не військово-технічне рішення, а якісь сумежні політичні рішення. І час був обраний 12 числа дуже вдало, тому що це ще є певний зазор до виборів в Сполучених Штатах, і все ж таки Байден діє ще як не хрома качка, а як повноцінний
лідер Сполучених Штатів. Чим з кожним днем відтягування це вже йде в мінус. А якщо після американських виборів ця зустріч відбудеться, то взагалі рівень потужності таких меседжів, які будуть запропоновані на Рамштайні, може бути на порядок меншим. Ну що ж, будемо чекати, на яку дату буде перенесене це засідання. Поки що це під великим знаком питання. Ну ось ще раз нагадаю нашим глядачам, що речниця Пентагону Сабріна Сінг припустила, що це може бути 17-18 жовтня. Пане Павле, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією. Бережіть себе і до скорої зустрічі. Гарного дня нам всім, мирного неба. І підписуйтесь на канал «Сейчас». Дякуємо, пане Павле.